А ми продовжуємо обговорювати одинадцятий випуск проекту Холостячка. І зараз ми з вами поговоримо про побачення з задворним. І я нагадую, що всі важливі новини, а також кадри з анонсів із самих випусків я публікую в себе в інстаграм Оксана де Всіх запрошую підписуватись посилання в описі під відео і напишіть мені в коментарях. І напишіть мені у коментарях, за кого ви вболівали. Для мене це важливо, тому що я перевіряю свою гіпотезу. Чи правда те, що за сценарієм Хлосячка вибирає того героя, який менше подобається глядачам? Щоб був ефект Вау. З у задворного на відміну від Дмитра було якось занадто багато екстрему. Я вже чекала, ну коли вже вони підійдуть до романтичної частини побачень. Задворний дуже хвилювався, виказав своє фе з приводу того, що він на проєкті не один, що я третій зайвий. А Дмитро тактично промовчав, знаєте, стратегічно. Щоб бути в очах злати кращим, не давить на нерви. А задворний, ну такий, який він є, що йому болить, проте він і говорить. до речі, правильно робить це дуже хороша стратегія. Він навіть сказав крилату фразу. Головне в стосунках, щоб кожний був самим собою і обох це влаштовувало. Це правда. А ви як гадаєте? Але будучи самим собою, задворний явно показує, що він не ідеальний. У них було явно менше поцілунків, явно менше інтимності, і задворний ніби це відчував і хвилювався з приводу того, що він програє. Екстрим зближає стихія, проблеми вони зближують. Навіть якщо закохана пара просто потрапляє під дощ, це ще більше зміцнює їхні почуття. Або якщо навіть не закохана, іноді почуття з'являються. Така є психологічна особливість у людини, і ніби спеціально сценаристи проекту підштовхували пару до закоханості, зробивши так багато екстриму. Взагалі, задворний якось так себе зашорено вів, ніби це перше побачення їхнє, а не вже на такому великому етапі. Чи може це відчула тільки я? Все таки яких незрілих чоловіків вибирає злата. Задворний взагалі не дуже підходить, хоч і в цьому випуску вони так знаходили злагоду, говорили одні ті самі фрази, що їм ще три роки до спільного дому. Але давайте згадаємо, як було в минулих випусках. Злата була готова вийти заміж навіть через півроку, а задворному все постійно треба пожити перевірити. Та й Злата казала, що її не влаштовує модель його сім'ї. А це дзвіночок. А ви мені напишіть у коментарях за кого ви вболівали? Чи виправдалась моя теорія? Що холостячка і холостяк вибирають того героя, за кого менше вболівають глядачі?